Доброго вечора. Рада бачити вас під абажуром, тим більше в такий день. Адже сьогодні у нас день народження сонця. У нас була найкоротша ніч, і взагалі в цей день творяться всілякі дива. Принаймні, в це вірили наші пращури. Сьогодні у нас в гостях ведичний астролог Мілада Міклуш, яка знає все про цей день літнього сонцестояння. Правда? Доброго вечора. Правда? Так що, да, знаєш все? Ну, багато чого. От скажи мені, будь ласка, Міладо, все-таки, які обряди і традиції наші пращури в цей день стрибали через багаття, так я знаю? Ну так, там цілий комплекс, скажімо так, різних обрядів був. І саме перше, це те, що це все ж таки весілля було. Батька неба і матері землі. І коли сонце саме більше в силі, це день літнього сонцестояння, тоді найбільшу силу отримувало все, що є на планеті, все живе. І це кажуть, принаймні я таке читала в інтернеті, що бач, який цей всесильний інтернет, ця павутина, що всі стихії, які є, це у нас земля, повітря, вогонь. Так, вогонь і вода, вони всі об'єднуються і як ніби святкують. Це виходить, що так? Це святкують, насправді це так. І чому було багато обрядів? Тому що люди в цей день очищувались не тільки тілесно, але й духовно. І дуже багато було обрядів, зокрема, робили дві ляльки, коструб і марена. Коструб – це чоловічий прояв, марена – це жіночий. І їх потім дівчата захищали, марену не давали, щоб хлопці її вкрали. А хлопцям треба було обов'язково її вкрасти і кинути до багаття, тому що вона вода, жінка, це жіноча енергія, і цю ляльку намагались кинути в вогонь. А в чому ж суть цього звичає? Це виходить, що чоловіки хотіли знищити? Ні, це весілля, це поєднання води і вогню. Тобто з'єднати якраз всі стихії, те, про що я говорила, так? А дівчата коструба так само в хлопців відбирали і його несли в воду, топили, умовно, скажімо так, тому що це таке було, грали весілля. І прикрашали обов'язково гільце. Те, що на весіллях прикрашають, оце прикрашали від верби гілки, так, стрічками, різними солодощами, тому що це символ життя. І потім було обов'язковим, коли вже певні там читалися якісь молитви, і бігом хлопці бігли, хто самий перший, щоб верхушку зірвати. А що це означає? Ну, це значить, що хлопець буде цього року дуже удачливий, можливо, що він і жениться, і одружиться. От, і все в нього вийде, і буде в житті дуже удача. І, як верхушка, верх. А Міладо, оце стрибання через багаття, в чому його суть, це очищення? Стрибання через багаття – це дуже сакральний зміст цьому є. І стрибати, от зараз люди не розуміють, як потрібно це робити. Насправді, ні в якому разі не можна з чужою людиною стрибати. Тому що буває так, що стоять люди в колі, жінка чи чоловік, схватили якусь чужу жінку і в гайда стрибати. Так не можна. Це як в гречку стрибати. Не можна, тому що або стрибаєш сам, якщо в тебе немає пари, а якщо це пара хлопець з дівчиною, вони стрибають і дивляться, як вони стрибають. Якщо роз'єднали руки, не будуть разом. Ну, не витримати. Ну, от коли стрибаєш, це ж треба втриматись рукою. Так, це страшно. Я не знаю, що би я там витримала. Це не страшно. Я стрибала, все добре, все нормально. І просто перед громадою це рахувалось, коли стрибне хлопець з дівчиною, що вони заручилися. Тому не можна стрибати будь-з ким. Треба або дівчина сама стрибає, дорослі люди стрибали кожен сам по собі, і це або 3, або 9 разів стрибають. 3, тому що 3 – єдність буття, і 9 разів – це рахується як 9 – це число Бога, це циклічність, замкнене коло. Ну, отак от. Давай ми зараз попросимо нашого режисера, щоб вона показала, власне кажучи, наші подільські традиції, так, святкування дня літнього сонцестояння.
прекрасний. Ну, бачиш, тут не було показано, що в цей день все-таки ще пускають дівчата на воду вінки. Так. Так само в день народження сонця вони пускають, так? Так. Вінки – це теж дуже важливий атрибут. І вінки плели всі. І старші жінки, і дівчата, всі плели, вплітали трави різні, і кому що там потрібно було, захисні трави, там якісь цілющі трави. Але на воду пускали тільки дівчата, а жінки несли вінок до хати, і його десь на покуті вішали, він як оберіг був, тому що це сонце благословило. І потім з цього вінка доставали трави, коли потрібно було, там дитина захворіла, чи там худоба, чи ще щось, і вони з цих брали з вінка травичку. Заварювали водичкою і там вже готували. А чому ж зараз на Івана Купала ці обряди теж використовують? Як це взагалі так сталося? На Івана Купала ви маєте на увазі на християнське? Чи? Ну, насправді наші предки жили по сонцю. Вони, так як от в природі є, фактично, сонце в куполі, тому Купала. Сонце саме яскраве, саме сильне, саме довший день. І воно в зеніті, так? І предки наші так і святкували. Але потім, я не пам'ятаю, в якому році, прийняли григоріанський календар і змістилося оце от дати, всі позміщувались там приблизно на дві неділі. І тому зараз в християнстві святкують Івана Купала вже пізніше. Але насправді його святкувати потрібно так, як по сонцю, так, як іде астрономічно воно, планета проходить такий от проміжок цикл. Часу, цикл, так. І взагалі оця ніч на Івана Купала, вона накупала, нас називали наші предки Купала. Тобто Купайла. Виходить, що минула ніч, тобто з вчора на сьогодні це було? Ні, от вчора на сьогодні, але святкували з 21 на 22, от сьогодні вже ввечері рахували, що так. І три дні після того, чи чотири, ще це було дуже в силі ці всі дні, і люди там ще проводили певні обряди, і в цих три дні могли святкувати. І взагалі наші предки дивились так, щоб якщо припадав день, якийсь, наприклад, там, чи Великдень, чи Купала, на будний день, то вони переносили на найближчу суботу чи неділю. Неділю святкували зазвичай. Ну, а це з чим пов'язано? Ну, пов'язано з тим, що вони працювали на полях чи тобто десь на роботах. Тобто вони так досить такі були практичні, ну, наші звичайно, предки, правда? Наші предки дуже мудрі люди були, і багато чого знали, і багато знань вже втрачено. Але ми намагаємося їх відродити, десь дослідити, знайти. Міладо, так все-таки скільки днів от ця природа буде дарувати нам таку божественну благодать? Скільки ще днів? Самих таких сильних – три дні. 21, 22, 23. Я знаю, а що потім воно поступово йде на спад, але оці вихідні, до речі, якщо так як з астрологічної точки зору, так як я астролог, я дивилася, що дуже гарно стають планети, і мене питали просто ще в травні наші, мої знайомі, з приводу, до речі, весільних обрядів. Дуже гарно стали планети, і хто одружиться в цю неділю, то буде дуже добре. Дуже там гарно планети стоять. Так. Бачиш, і ще й в нас День Конституції. Може, це якась буде радість і слава для України? Можливо, що й так. Але в цьому році унікальне явище, тому що співпало повний місяць, співпав з сонцем нашим. От, і таке явище буває раз в 50 років приблизно. Останній так, раз я це бачила було цієї ночі. Просто, скажу чесно, заснути було неможливо. Неможливо. Ну, казали, дуже гарне небо, я не дивилась, але насправді так, дуже світла ніч. Дуже така, що, як співають в пісні, так, хоч голки збирай. Хоч голки збирай. Міладо, добре. А ще кажуть, що в цей день, саме от 21 червня, відбувається стирання тієї межі між реальністю і нереальністю, якісь відкриваються сакральні знання. Це правда? Це правда. Я скажу чому, тому що всі люди живуть своїм розумом, ну, скажімо так, розумом, да? Не серцем, не душою, а більше от то, що в голові в нас, те ми і проживаємо, і продумаємо. Але коли сонце в куполі, воно висвітлює наш розум, і розум стає світлим, чистим, і ми можемо отримати в цей день дуже багато знань, якихось духовних прийти нам можуть. І рахується, що в цей день злі духи взагалі покидають землю, тому що сонце дуже сильне. Воно саме коротша ніч.
Так, так, і дуже світлі... вона була така світла, і, бачиш, вона сьогодні? Вона світла, так. І рахувалося, що тільки світлі душі, от якщо брати в християнстві, то ангели, світлі душі, боги, Бог, от він сходить на землю в цей день, тому що ці дні, от три дні, саме активно, тому що це самі світлі дні, світлі сили, і можна переписувати своє життя в ці дні. А ну, це взагалі можливо? Можливо, звичайно, все можливо. Ну, а як же ж кармічність і те, що це вже нам написано, ну, на долі? Кармічність написана на долі, я як відичний астролог скажу, що карма, яка не змінюється, це та сім'я, в якому ви родилися, наприклад. Ця країна, в якій ця ми країна, народилися. Так. І ті часи, ці до речі. Ці умови, в яких ви народилися, ви їх не можете змінити. Це та карма, яка не міняється. Але є завжди свобода вибору в людини, і вона своє життя в цих рамках, в яких вона народилась, може будувати сама, міняти так, як вона хоче. І наскільки от ти як ведичний астролог, от можеш, наприклад, дивишся цю, вона називається натальною, я знаю, картою, так? І дивишся, і кажеш, от ти маєш йти направо, а ти в той момент пішов наліво. Чи так не Ні, буває? Ні, так не буває. Так не можна сказати людині, йди туди чи йди туди. Людина сама має вибрати свій шлях. Але в карті видно, які є для цього перспектива розвитку, скажімо так, для цієї людини, для цієї душі. І людина може вибрати цей шлях, а може не вибрати. Це її воля, це її вибір. Тобто виходить, що карма – це як якийсь такий великий план. Ну, який так, ти ну, або карма. Маєш виконати, або можеш або будеш двієчним. А можеш пропетляти, я так вже скажу. Пропетляти – це гарно сказано. Міладо, а скажи, а в чому різниця від ведичної астрології від звичайної західної астрології? Я розумію, що це глобальне запитання, глобальне і ми ще запитання. З тобою повернемося, я обіцяю нашим глядачам, що ми ще зустрінемося і будемо говорити винятково про астрологію, ви нам зможете дзвонити і задавати свої запитання, як і, власне кажучи, зараз ви можете це робити. Так що, Мілада, все-таки в чому різниця? Я коротко скажу, я в свій час цікавилась західною астрологією, але я так подивилася і думаю, якось мені не зрозуміло, все якесь як мертва наука була. А коли я стикнулася з ведичною астрологією, я зрозуміла, що вона набагато ширша і західна вийшла все ж таки з ведичної, тому що там просто, знаєте, як все розказано для мене, як для раціонала, дуже логічно і правильно. Чому отак? Тому що от на небі отак сонце там, місяць там, і інші планети там. І все. І ти мені більше не розказуй, чого так. Тому що я знаю, що так. Так, по факту. А в чому ж різниця ведичних планет у знаках зодіака, наприклад? Ні, планети ті ж самі. Планети ті ж самі. Тобто просто Венера відношення... залишається Венерою, Юпітер так. залишається Юпітером. Звичайно, просто в них назва на санскриті, я вивчаю на санскритські назви, але насправді воно все те ж саме. Різниця в тому, що в західній астрології ці планети мертві, як небесні тіла, а в ведичній вони – це живі душі, які... опікуються планетами і мають свій характер, і впливають на людину, і показують, над чим людині треба працювати. Наші предки взагалі вважали, що все навколо живе? Так, весь Всесвіт живий. Не тільки на планеті Земля, а взагалі все, що... Тоді в мене таке до тебе запитання, не знаю, може смішне, може дехто буде дуже реготати, але а котики потрапляють на небеса, коли вмирають? Ну, за котиків я розкажу так, що душі, які населяють все навколо, вони розвиваються. От так, як маленька дитина народжується, і от вона... росте, виростає в дорослу людину і так далі. Так і душа. Вона спочатку молода, вона починає з світу мінералів, потім з світу рослин, тварин, потім людей, потім виходить через на рівень святості. Через те рослини вважають чи відчувають, що їм боляче, бо звичайно, вони мають душу. Це душа. Всі клітинки, все, що нас оточує, все живе. Навіть ці стульчики, тому що вони з чогось зроблені, і в кожній клітиночці є душа. Просто вона в такому стані, зачаточному, скажімо. На російській мові, початковому. Так, а котики – це вже якесь, я розумію, це вище. Це вже вище. Ну, вже можна сказати, що це вже душа, яка пізнає світ таким чином. А потім вона розвивається далі, росте, і можливо, що ще декілька життів буде втілюватися котик, чи собачка, чи інші тварини, а потім переходить в світ людини і починає свої уроки проходити там, в людському світі. Тут у нас, скажімо так же. Як цікаво. Так, знаєте, є такий вислів на російській мові «Вінець творіння чоловік», да?
ну, так. тут в природі. Так. так воно і є. Тобто кінцева мета душі тут на землі – це людська форма, скажімо. А кінцева душа на небі? А її немає кінцевої. Там ой, мета. Мета. Душа, я вже від того всього переплутала. Ні-ні, душа вона розвивається. Немає нічого статичного у Всесвіті, воно все динамічно, все розвивається. І душі, от, тобто ці... ми можемо навіть стати ангелами? Ну, так і стається з тими душами, які вже дехто може ще при житті. Дехто при житті, от є ж святі люди, є святі старці. Це ті люди, які завершують своє життя на землі, тому що вони пізнали, що таке божественна любов. Вони люблять весь світ, всіх людей, і вони відкрили в собі оце джерело цього Божого Духа. І їм вже немає сенсу народжуватися знов, тому що вони вже це все пройшли. Вони йдуть далі у своєму розвитку. І стають ангелами, там, ну, є там своя ієрархія духовна, скажімо так. Так, я не знаю, я б хотіла вже ну, стати якимось цікавим ангелом. Ми всі станемо колись, ми до цього йдемо. Наші предки, яких ми зараз згадуємо, вони зараз божественні душі, вони нами опікаються, приходять до нас у вісні, як наші ангели, охоронці, нами опікаються так в явному житті, підказки дають. Так, але якщо душа посилається на цю землю, то виходить, що вона випадково потрапляє і в неї немає ніякого зв'язку з цими предками. Чи все-таки він є? Ні, ну як випадково? Нема нічого в світі випадкового. Це така система продумана, що ого-го. Представте собі, що кожна тварина має своє місце, кожна рослинка, кожна, ну все-все-все. Тому нема нічого випадкового. І душа приходить в певний рід, в певну країну, так як я казала, в певну сім'ю, тому що її карма співпадає з кармою цього роду. Їй треба пропрацювати ці питання. І тому так, нема нічого випадково. Все, угу. все справедливо, все правильно, всі народжуються тобто, там, де якщо треба. Якщо ти народився в родині не зовсім благополучній, то це означає, що Бог ти... тебе так послав. Ні, це не Бог послав. Бог – це любов. Бог не бажає нам зла, чи не... Він не хоче ніяких наших страждань. Він тільки хоче, щоб ми, як його діти, отримували щастя, щоб ми навчилися бути щасливими. І ми тут на землі вчимося. Тому говорять, чому кажуть в будь-якій релігії, що треба бути смиренним. Це що значить? Це не значить, що опустити голову і тебе там затюкають. Ні, це значить прийняти ці умови, які в тебе є, і навчитись бути щасливим в тому житті. Бути кращим. Ну, кращим, як сказати, ну, кращим, чим вчора, скажімо так. Ну, бачиш, ніж ти вчора. Сама кажеш, що все динамічно все змінюється. Значить, правильно. Ми маємо бути сьогодні, точніше, завтра кращим, ніж сьогодні. Так. Звичайно, все має розвиватися. Міладо, але давай повернемося все-таки до сьогоднішньої дати, угу. до Дня народження Сонця. Я знаю, що в цей день дуже корисними стають всі рослини, вони набувають якоїсь особливої сили. Ну, ми ж говорили, що Сонце дуже сильне, тому дійсно рослини набувають дуже великої сили. І хто знають, от бабки, які збирають трави, вони це знають. І вони якраз на Купала збирають дуже багато трав. Я сама збирала от до Купала і сам Купала. Ну, я ті трави, що я знаю, я багато там не знаю, як інші, але такі, які мені потрібні для моєї сім'ї. Це, я так розумію, що ми можемо робити ще протягом наступних трьох днів. Так, ну це якщо, дивлячись для яких цілей, якщо для дуже лікувальних, там, то якраз ці дні. Але є рослини, які ростуть потім, пізніше є такі, що і осінню такі, що збирають, є осінню. Вони всі мають силу в свій час. Але ці трави, які от зараз в самому соку, ну, звичайно, скажемо, вони так. ж насотали найбільшої звичайно, енергії, енергії сонця. Сонця, так, сонячне. Жаль, що у нас вже закінчується ефір, так. але справді ми ще зустрінемось, Мілада, угу. і обов'язково, я думаю, що ти маєш щось нам сказати нашим глядачам у фіналі. Прекрасно, я вважаю, дня. Ну, я тому, що... хочу сказати декілька слів, що є оцих три дні, і хто хоче змінити своє життя на краще, хто хоче собі пару знайти, думайте оцих три дні тільки про позитивне. Насолоджуйтеся сонячною енергією. Бажано завтра зранку, ранесенько, тільки сонце зійде, воно сходить дуже рано, зараз десь пів п'ятого, може ще десь. І стати, і зустріти сонце, і підняти руки до сонця, і хай оця сонячна енергія пройде, ну, відчути, як вона нагріває тіло, і з кожним промінчиком входить у вас щастя, радість, багатство, угу. достаток. І оце нам наші предки дарують через сонечко. Це красива мантра, і я сподіваюся, так. що ви її
здійснете. Так що просіть у сонця, хай Бог вас благословляє. До побачення.